Вітаю на каналі Вирощуємо разом! Ми в моєму зимовому саду, і зараз трошечки про це все розповім. Сьогодні 2 січня, і це для теплиць, для зимових садів саме холодний період. Тому росте тут зазвичай те, що може витримувати невеликі заморозки. І здебільшого це зелень, салати, цибулька, рукола, шпинат. Ну і, може, кріп, якщо заморозки у вас невеликі. Це приміщення без опалення, воно прогрівається тільки сонечком. Зараз тут плюс 15. Але ж ви розумієте, що це нестандартна температура для нового року. В минулому році в такий період в мене тут було близько нуля, а то і невеличкий мінус. Коли у нас близько нуля чи невеличкий мінус, у нас в таких умовах можуть виживати салати. Рукола, шпинат, редічко може виживати, цибулька може виживати, але не рости. Зараз, звичайно, в мене тут підростає, бо тепло, але зазвичай воно просто тут зберігається, як в холодильнику. Ось такі вазончики я підрощую з осені. Тут наростає такого листячка і за грудень-січень ми його гарненько під'їдаємо. Ну, а далі, вже в лютому, стає довший день, більше сонечка, і воно знову в мене росте. В лютому у нас уже дефіциту зелені зовсім немає. В кінці лютого в таких умовах вже можна сіяти, точніше, висаджувати теплолюбиві рослини, наприклад, перці. А для того, щоб їх сюди пересадити, в ці горщики в кінці лютого, їх уже пора сіяти. Я сьогодні посіяла. Ну, а це тепличка. Вкрита вона одним шаром агроволокна. Більше для того, щоб під агроволокном краще нагрівалося. Але дихало. Ось я трошки розкрила, щоб показати вам, що тут і рукола зелена, і бурячок, і морква. Ось я вирвала одну морквинку, а дві сусідні ще продовжують рости. Тут все зелене. Ось розкрила в другій частині, де в мене салати. Тут теж все зелене, але маю зауважити, що. При нормальних умовах, при нормальній зимі, тут би вони вже попримерзали. Тобто, зараз би ми їли салати не звідси, не з теплички, а лише із зимового саду. А ця вся руколка, що ви тут бачите, вона вже така ну, примерзла. Але десь в кінці лютого вона б вже відходила і давала нові молоді, зелені, гарні, смачні листочки. Тобто Десь на початку березня ми вже можемо переходити на салати з теплиці. Нам уже зимовий сад потрібен лише там для помідорчиків, огірочків, перчиків чи іншого теплолюбивого. Не у всіх зимові сади, звісно, у когось це балкони, але це прекрасний простір для того, щоб щось вирощувати. Зауважу, що сіємо ми в теплому приміщенні це квартира, це хата. А потім, коли воно вже все посходило, виносимо у прохолодне приміщення на балкони, але тільки тоді, коли немає заморозків, коли вже цим сходам нічого не загрожує. Як я казала, сьогодні я посіяла вже перчик болгарський, і десь через місяць я буду сіяти помідори для теплиці. Капусточку для відкритого ґрунту, котру буду висаджувати спочатку під плівку, а потім під агроволокно, а також огірочки, котрі вже ростимуть далі в зимовому саду. Тобто, десь на початку лютого я огірочки посаджу по одній насінинці в горщики, і десь на початку березня я їх вже пересаджу в сам зимовий сад, у великі горщики. І далі в квітні в мене вже будуть свої зелені огірочки. Прощаюсь з вами на сьогодні. Слава Україні! Всім хороших врожаїв!